Новий злам у справі Корбана. У Генпрокуратурі заявляють, що під час обшуків у його будинку слідчі виявили чорну бухгалтерію. У вилучених записах оперативники знайшли прізвища депутатів, наближених до Корбана, і суми, які їм начебто виділяли. А ще під час обшуків, твердять у ГПУ, вилучено схеми рейдерських захоплень підприємств. В ході обшуків було вилучено дуже багато цікавої інформації, зокрема, чорнову бухгалтерію, яка стосується діяльності злочинної організації. Були вилучені чорнові записи, які стосуються отримання грошових коштів деякими народними депутатами України. Напередодні суд постановив лідера партії «Укроп» взяти під варту замість домашнього арешту. Корбана звинувачують у створенні злочинного угруповання і розкраданні грошей доброчинного фонду.